Привіт, мене звати Вікторія, я провідний викладач Академії КПМ та Міжнародної школи краси IBS, дизайнер зачіски та макіяжу з 15-річним досвідом роботи. Сьогодні ми розберемо, як правильно виконувати миття голови. Так, дивіться, перед часом, коли ми маємо клієнту голову, потрібно спочатку йому підібрати шампунь. Якщо це фарбоване волосся, то ми вибираємо колор. Якщо це клієнт щоденно миє голову, то ми вибираємо для щоденного використання шампунь. Підбираємо по типу його волосся. Якщо це жирне, то беремо для жирного волосся. От, якщо ви жирне волосся помиєте шампунь для щоденного використання, ви його просто не вимиєте добре, бо у вас не буде гарна укладка. Клієнт довго з неї не проходить. Ми гарно мочимо голову. Якщо в нас голова в якихось засобах для укладання, там пінка, лак чи ще щось, ми миємо два рази. Один раз йде на очищення від засобів, а другий йде на очищення волосся. Якщо у вас нема ніяких засобів, ми миємо голову один раз. Наносимо тільки на коріння. На довжину ми не наносимо. На довжину в нас хватає піни. Тому що довжина не так забруднюється, як забруднюється коріння волосся. Масажними рухами, так, щоб клієнту було не боляче, вимиваємо все гарненько шампунем. Якщо шампунь у вас погано милиться, то можна його трошки намочити водою. Якщо воно добре милиться, не треба мочити водою. Все, і цю піну, яка в нас залишилася, ми використовуємо по довжині. Теж масажними рухами. Гарно-гарно вимиваємо шампунь, залишалися залишки, тому що якщо залишаться залишки, може виникнути алергічна реакція. Стараємося так мити, щоб не попадати в обличчя клієнту. Після того, як гарно змили шампунь, віджимаємо волосся. І наносимо бальзам. Якщо це пористе волосся або волосся, яке піддавалося блондуючими препаратами, то можна нанести ще маску. Тут волосся в нас в гарному стані, тому нам буде хватати бальзаму. Наносимо бальзам, відступаючи від коріння 3-5 см. Наносимо від середини і по кінчикам. Бо якщо нанести бальзам або маску на коріння, волосся може забруднитися і вам буде важко зробити укладку. Якщо потрібно по часу, маску ми витримуємо. Бальзам можна не витримувати. Віджимаємо волосся.